У мене для вас знову приємна новина. Від 30 травня, тобто від цієї суботи, буде послаблення карантину в Польщі. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. Поїхали! І так, сьогодні прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький озвучив наступну новину: що від 30 травня будуть уже не обов'язкові такі правила, як носіння масок абсолютно скрізь в публічних місцях. Тепер на відкритому повітрі можна буде не носити масок. Також Матео Шмарвєцький повідомляє, що будуть деякі обмеження, а саме, що потрібно буде і надалі носити маски в магазинах продуктових або ж в місцях, там, де є комунікація з людьми, підвищена. Там потрібно буде зберігати дистанцію в 2 метри, і, в принципі, її взагалі потрібно буде зберігати скрізь. І також носити маску. Але я здогадуюся, і думаю, що ви так само думаєте, що носіння масок уже так якби послабили, але мені здається, що його відмінили взагалі. Але друзі, це приємна новина, тому що не потрібно вже носити цих масок. Мені вона теж була незручна. Наступна новина: що від 30 травня в магазинах і реставраціях вже буде необмежена кількість осіб, тобто. Буде зберігатися відстань знову ж таки між столиками в 2 метри, і офіціанти, коли будуть вам приносити їжу, будуть також в масках. Але кількість буде не обмежена. Також, друзі, наступна новина: що від 6 червня вже будуть працювати кінотеатри, спортивні зали. Кінотеатрах потрібно буде також зберігати дистанцію відстані 2 метри і сидіти в масці. Хоча я думаю, що не всі будуть зберігати ці обов'язкові норми, тому що коли виключають світло, то не видно, хто сидить в масці, а хто ні. В тренажерних залах можна буде працювати без масок, так само з відстаню у 2 метри. Також, друзі, на кінець цього тижня планується введення. Четвертої тарчі в Польщі. Я гадаю, що там буде обговорення також про відкриття кордонів, тобто знесення карантину в 14 днів для іноземців, які планують приїхати в Польщу на роботу. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити цю новину. Тому що я випускаю тільки свіжі новини і тільки правдиві новини, які взяті з офіційних джерел. А наразі в мене друзі, все. З вами був Сергій Пех. Побачимось.